Дорогая Маруся і син Саша, в перших словах мого листа повідомляю, що я жив і здоров. Того і вам желаю. Всього хорошого в вашій житті. Так звертається до дружини Марії чоловік-солдат. Лист датується 1 липня 1941 року. До Кам'янця-Подільського звістка від солдата не дійшла. Сам він не повернувся з війни. Таких листів тут два десятки. До конвертів відправники клали свої світлини, гроші, засушені квіти для коханих. Дружини, діти та батьки цих листів тоді так і не отримали. 1941 року понад 1000 таких конвертів не дійшли до адресатів. Нині родичів авторів розшукують музейники. Передали адресатам понад 600 копій листів, розповідає Світлана Даценко, і попросили розповісти про людей, які їх писали понад 70 років тому. Що його тато не повернувся з війни, працівникам музею розказав той самий син Саша, про якого йдеться у листі. Як син відреагував? Звичайно, це сльози. Ну, чомусь люди найшвидше так реагують, хоча це сльози радості. Можливо, вони не зовсім грамотно і каліграфічно, але вони так по-душевному і так по-житейськи написані, що, здається, навіть відчувається присутність людей, які їх писали тут. Ми віддаємо прямо в руки. В якому б куточку України не проживала людина, ми робимо точну копію цього листа. Вручаємо в руки родичам, дітям, внукам. Уявляєте собі лист із 1941 року, який ніхто до того не читав, ніхто не відкривав. Понад 1000 послань з Кам'янця-Подільського їх передали до музею з Відня 8 років тому. Відтоді раз на рік, 22 червня, непрочитані листи музейники читають уголос. Ось уже рік пройшов, а я живий і думаю відвоюватись, повернутись до вас і щасливо жити вкупі багато років. Інна Мельника, Анна Писаренко.